Якось воно так дивно. От в радянський час з одного боку були люди, які, незважаючи ні на що, йшли проти системи, дисиденти, незгодні, які висловлювали прямо своє обурення радянською ідеологією, які за свої переконання йшли на табори або розплачувались роботою. І була велика-велика кількість людей, які своє обурення висловлювали на кухнях, які тихо собі бурчали, але водночас ходили на першотравневі маніфестації, жили, як і всі люди. І коли прийшла незалежність України, оті, що сиділи, бурчали по кухнях, раптово себе усвідомили цвітом нації, а себе мучениками проти системи, і сьогодні одиниці дисидентів, справді чесних, щирих людей, вони на їхньому фоні загубились. Натомість оті тихі патріоти, вони собі приватизували націоналізм, патріотизм і все-все-все інше. Вони собі приватизували право бути совістю нації. Вони виховали дітей, які вчилися, або радше купували дипломи, які все знають, але мало що розуміють. Мають добру освіту, нічого не вміють. Ні, вміють. Вміють добре коментувати. І їхній патріотизм, їхня любов до батьківщини, далі гасел, а ще частіше коментів в мережах, нікуди не йде. Знаєте, чим менше людина щось робить, тим більше вона знає, як робити. Чим менше людина жертвує, тим більше вона рахує гроші, чи церковні, чи волонтерські. І найважче зараз, найважче, це навіть не зробити щось, створити щось, а зробивши, потім читати всі ті коменти. Але все ж таки треба. Все ж таки треба і далі залишатись не як всі. Не говорити, а робити. Попри все. Оті всі коменти, хіба можна сказати, ну, не мов би освячують оцю роботу, оцю служіння. А щодо коментаторів, які розбираються в всьому, але нічого не роблять, які судять про все. Так, от в Дроговичі був проведений благодійний бал чи якась волонтерська акція, а можна і без того гроші збирати. Знаєте, давайте будемо чесними. Перед тим, як судити, спробуйте зробити хоч щось самі. Знаєте, право на свою думку треба заслужити. Так, звичайно, Фейсбук, інші мережі дають можливість вам висловлювати свою думку. Але громадянська позиція, вона висловлюється не в коментах. Спробуйте щось зробіть. І тоді будете мати право на свою думку. Але тоді думка буде зовсім інакшою. Тоді ви насправді зрозумієте, скільки це коштує. І щось, чи можливо щось інше зробити. А всім решта, хто не пише, хто не коментує, хто просто робить, хто просто є на своєму місці, попри все, залишайтесь дисидентами. Не будьте як всі, але працюйте, творіть. Бо любов, вона якраз в роботі, в служінні. Навіть якщо це не відразу цінується.